зберегли майже 2000 життів, бо допомагали жінкам із незапланованою вагітністю, підсумовують в благодійному фонді. За час діяльності підтримали понад 3000 сімей, які виховують дітей з інвалідністю. Іринка з мамою ходять в місію 12-й рік. У Іри почав падати зір, у Іри дуже багато було проблем. І нам підказали, що ми звернулися в місію в Україну. Ми дуже вдячні місії в Україну, звісно, дуже вдячні тим спонсорам, які допомагають і підтримують місію. Нам дуже допомогли в місії, реабілітації також, заняття. Ми до цього часу ходимо, відвідуємо місію. Я ще вмію плести з бісера різні вироби, і мені там подобається. Я маю багато друзів, я з усіма спілкуюсь. У мене дуже багато нових знайомств. Олена з Єгором у місії вже 9 років. Каже, що бачить зрушення в розвитку сина. Місію ми вже ходимо близько 9 років, з 10 Єгорчикини. Дуже подобається нам і масажі, і зарядки, і різні розвиваючі заняття. Єгорчик любить, чекає. Знайшов тут багато друзів, до нього всі дуже гарненько тут відносяться. Тобто дякуємо великій місії, вітаємо їх з днем народження, бажаємо процвітання надалі. Під час урочистостей спеціалісти благодійного фонду проводили виїзні заняття зі своїми вихованцями. Тут і малювання, і вправи на розвиток моторики дрібних м'язів рук, і пісочна анімація. Вихователі ділилися успіхами підопічних. Зав'яжемо вузлика. Давай. У нас є ось, дивись, тут ниточка, і ось треба ось тут зав'язати, і ось тут зав'яжемо. Давай. На моєму вихованні 22 дитини, які відвідують наші заняття протягом тижня. Зараз ми займаємося дрібною моторикою. Із звичайних ниток і гвістків ми творимо чудо. Ми показуємо людям не наших діток з інвалідністю, а те, що вони є особистостями, так само, як і ми. У нас тут пісочна анімація, і Саша дуже любить малювати. Саша складає свій сайт, в неї є, ютуб свій є. І тут задіяна, вона завжди малює тільки одним пальцем, тут вона задіяна, і вона долонькою розтирає пісочок, кулачком. Вона передає свій настрій, своє відношення до того, що де вона була. Вона була в Одесі, вона може малювати. Влада міста співпрацює з місією протягом усіх років роботи благодійного фонду в Житомирі. Для міста, в першу чергу, це такий острівець неймовірного професіоналізму, перемежованого любов'ю, щирістю, неймовірним розумінням людської проблеми, людського горя і любові до людини з її проблемами, з її горем. Я можу говорити дуже багато, але я хочу зазначити, що фактично ми теж займаємося дітками і сім'ями, які знаходяться в складних життєвих обставинах. І те, що робить місія в Україні для дітей, для молоді, для жінок, які вагаються народжувати чи не народжувати, для сімей, де дітка з інвалідністю, це не можна назвати ні одним, ні 100 словами, ні тисячею слів. Виконавчий директор благодійного фонду «Місія в Україну» каже, що відчуває вдячність від українців. Absolutely thankful, yes. We receive not only... Українці безумовно вдячні. Ми отримуємо листи подяки, а ще ми отримуємо посмішки, і це найліпше, що може бути. Зараз ми допомагаємо 800 дітей з інвалідністю. Допомагаючи їм, ми допомагаємо їхнім сім'ям. А допомагаючи їхнім сім'ям, ми поширюємо нашу турботу на їхніх сусідів і громаду, насправді впливаючи на тисячі життів. Також місія в Україну надає гуманітарну допомогу лікарням та інтернатам. Тим, хто потребує, фонд передає необхідні медикаменти, дитяче харчування, засоби гігієни і продуктові набори. Світлана Семілик, Олексій Черко, телеканал СК1.